Шановні болівальники, дорогі глядачі, ми вас вітаємо у Харкові, де зараз має розпочатися матч чергового туру української хокейної ліги між місцевим харківським «Динамо» та хокейним клубом «Кременчук». 33-й захисники Владислав Грицьких, 13-й, 19-й Олександр Бойових, 25-й Олексій Зайцев, 27-й перемог поспіль у донецької команди. Бачимо хороший момент, як його не реалізувати. Ще одна спроба зараз буде, але шайба все ж таки не залітає. Динамо, що ж вони таки собі дозволяють? Але тим не менше, це дуже прекрасно, як Динамо зараз атакує. Дуже хороші атаки, і тут шайби проносився Михайло Геворкян, але що тут у нас? Тут у нас шайби немає закинутої. Треба на Грицьких відпасувати, але все ж таки перепасовується з іншими опонентами. Знову ж бачимо, тут уже шайба все ж таки до Грицьких. Доходить Толстушко, кидок. Ну і що, є перша шайба у нашому поєдинку. Всеволод Толстушко, автор цієї першої закинутої шайби у матчі «Динамо-Кременчук». На епізоді загалом у цьому поєдинку за півтори хвилини до завершення першого періоду Шиманський самотужки уникає. Бачимо зараз зіткнення із Піддубним. Хороший кидок, хороший момент. І все ж таки друга шайба у нашому поєдинку залітає. Знову хороша комбінація у Кременчука, знову хороша комбінація у команди Олександра Савицького. На чемпіонаті зараз ми бачимо, що Фурса відпасував Зайцев. Атака у Кременчука якраз розвивається. Знову бачимо хороший кидок, але прямо в пастки Тимура Мамедова. І з цим моментом ще одна можливість може бути. І тут бачимо, що Савченко знову отримує передачу. Дуже хороша комбінація у Кременчука зараз виникає, але шайба тут не залітає. Кидок був непоганий у цьому епізоді від Геворкяна. Хороший момент може бути, Дюченко. Було скористатися більшістю цього разу, цього чергового разу, котрого разу Дюченко кинув, але повз ворота. Дуже багато моментів і дуже велика нереалізація. І тут ще один епізод хороший. Все ж таки є закинута шайба. Здається, Даніл Фурса відзначився в цьому епізоді. Дуже хороший момент, дуже хороша спроба і дуже хороший все ж таки закидання є у цьому епізоді. Туди в атаку хороший пас, до речі, зараз проходить на Гриценка. Ворона. Толстушко знову його кидок, і рахунок стає таки 4-0. Всеволод Толстушко виконує зараз дубль, робить дубль у цьому поєдинку. Зараз ще одна атака у «Динамо» триває. До кидка поки що справа не доходить. Хороший пас зараз Світоріника на Чердака, але Тюченко. Тюченко, хороший момент. І подивіться, майже через весь майданчик він самотужки пронісся. Пролетів буквально Кисельов його кидок. Зайцев. Немає підтримки зліва. Подивіться, немає зараз підтримки у Зайцева. Але от Кисельов і п'яту шайбу йому не вдалося закинути. Ні. Здалося, перепрошую, здалося, що все ж таки від Миколи Кисельова п'ята шайба залетіла, але не судилася поки що. Новіков. Непевно просувається вперед і можна закидати. Все ж таки є, бодай одна шайба. Не буде цього третього поєдинку в поспіль. Чердак, ми також про нього говорили, про його показники у цьому сезоні. Шоста, до речі, для нього шайба була тільки-но за харківське «Динамо». Севрюгін. Непогано розвиток атаки і закидає Шиманський після передачі Севрюгіна. Хороший гол, хороший розіграш. І знову ж таки закидається дві шайби у завершальні 5 хвилин. Наступний же поєдинок свій «Динамо» проведе знову ж таки вдома. В третій поспіль. Зіграє команда Олександра Панченка вдома. Чердак, непоганий кидок. Володимир Чердак, 2-5. От якби весь поєдинок так розвивався, дубль виконує зараз Володимир Чердак. Якби весь матч таким чином розвивався, такою перестрілкою, такими гойдалками, то одна команда закине, то інша, то було б просто прекрасно, було б пречудово. У нас матч завершено, рахунок 5-2 на користь Кременчука.